на початку 18 століття, коли місцеві жителі побачили сяйво на цьому місці, була віднайдена ікона на цьому місці. І старожилі розповідають про те, що перший храм, який почався будуватися, будувався саме в селі. Коли храм вже був зведений, туди була перенесена ікона. Прийшовши зранку до церкви, люди ікони в храмі не знайшли. Вирішили, що ікону або вкрадено, або службу відслужили, і наступною ночі знову побачили сяйво на цьому місці. Знову на цьому, самому місці була ікона. Подумали, що це, можливо, чийсь жарт. Знову перенесли ікону, наступної неділі те саме дійство повторилося. І було вирішено, що раз на цьому місці ікона явилася, хоча воно є за селом, в болоті, але вгодно Божій Матері бути на цьому місці, і тут був побудований перший храм. В Першу світову війну німці храм, одні кажуть, що просто розібрали, другі кажуть, що спалили навіть. Після пожежі, коли вчинилася пожежа, ми вже говорили, ікона чудотворна вціліла. Все в храмі згоріло, а ікона вціліла. З того часу від ікони стали відбуватися знаменні чудеса. Люди отримували зцілення. Вже відомо, що з тих 20-х років звершувалися величезні паломництва до цієї ікони. У радянський період храм було зачинено, перетворено на склад. Віруючий народ забрав ікону, перенесли до єдиного діючого храму в цій околиці – це в Деревку, тому що і в Любашові самому церкву було зачинено. Уже за незалежності, коли храм було відновлено, освячено, ікона знову хресним ходом прийшла сюди на це місце. І от з того часу була відроджена традиція звершувати хресні ходи. Спочатку вони були не надто багатолюдними – 100-200 чоловік. Ну, а в нинішній час збіруються великі процесії. Було і по 7 тисяч народу, і от цього року декілька тисяч люду віруючого йшло вклонитися цьому чудотворному образу. І отак от ми шануємо таку в глибинці нашого Волинського Полісся, маємо таку святиню.